горлышко не болит? Горлышко не болит? Нет? Запрошується скрипник Діана, місто Кривий Ріг. Слова Сердюка, музика Гріга, лісова пісня. Слова Шевченка, музика Заремби. Через гору піду. Готується гуць Аліна. Thank you.
На сцену запрошується гуц Аліна «Місто Кривий Ріг». Гурільов «Отвернітесь, не глядіте». Пісня Наталки «Оя дівчина Полтавка» з опери «Наталка Полтавка».